Станом на 21 травня у Кременчуці зареєстровано майже 23 тисячі внутрішньо переміщених осіб. Більшість із цих людей покинули свої домівки майже без нічого. Тому регулярна гуманітарна підтримка від міста та волонтерських організацій для цих людей життєво необхідна. Саме тому 17 травня керівник гуманітарного штабу Кременчука Ольга Усанова зустрілася з представниками агентства ООН у справах біженців і обговорила питання розміщення точок реєстрації переселенців для отримання матеріальної допомоги у Кременчуці. І результат цих перемовин вже є. У місті розпочали роботу дві точки, де волонтери надають матеріальну допомогу переселенцям. Всі льодовики, котрі сюди переїхали, вони мають можливість отримати допомогу від УВКБ ООН. Ця допомога, вона розрахована на 3 місяці. Для того, щоб отримати цю допомогу, достатньо, щоб людина, один член сім'ї прийшов і зареєструвався в електронну чергу. Це приходимо сюди, ми в телеграм-каналі виставляємо інформацію, коли ця черга буде знову відкрита. І також ми також в телеграм-каналі пишемо, яка людина на даний момент вже пішла на реєстрацію, щоб у нас не було дуже великих черг. Допомога видається одразу за 3 місяці. Тобто одна особа отримає 6660 гривень. Допомогу можна отримати на кожного члена родини. Допомогу може отримати вся сім'я, але вона отримується на одну людину. На представника, можна сказати, будь-то чоловік або дружина. Для того, щоб зареєструватися, потрібні документи, якщо вони у вас є, оригінали, паспорт і ІНН-код, підходить навіть Дія. А якщо Дія, то кожен особисто із членів родини має прийти і показати зі свого смартфону. Якщо це оригінал документів, то тоді може взяти один представник, хто буде отримувати кошти. Якщо у когось немає документів, немає Дії взагалі, а є там якась копія, то приходить з копією, але ця людина має бути присутня, щоб ми знали, що вона приїхала. Якщо людина вже отримала якусь грошову допомогу від організації, типу як Червоний Крест або інші, які співпрацюють з організацією ООН, така людина не отримує допомогу. Ми її можемо зареєструвати, але система потім просто не пропустить. Для комфорту працівників агентства ООН у справах біженців Кременчук надав приміщення і волонтерів. Наразі такі точки працюють за адресами вулиця Єднання України 9 і у ЦНАПі на вулиці Приходька, 90. Час роботи – з понеділка по п'ятницю, з 8 до 17 години. Місто Кременчук надало приміщення для проведення реєстрації вимушених переселенців, які отримують допомогу від ООН. Місто залучило фахівців, які будуть допомагати в цій програмі. І ми дякуємо нашим колегам і партнерам з Організації Об'єднаних Націй, з їхніх різних агенцій, які допомагають місту Кременчуку, допомагають вимушеним переселенцям, біженцям в нашому місті. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.